О 12:45 суддя Любомир Базан відкрив судове засідання. Досліджують судові докази. Прокурор Ірина Репета зачитує судово-медичну експертизу. У постанові зазначено, 22 лютого 2018 року близько 16 години невідома особа, перебуваючи по вулиці Грушевського неподалік кафе «Парма» у місті Тернополі, використовуючи предмет схожий на ніж, нанесла один удар у ділянку стегна Турському Ігорю Володимировичу, внаслідок чого спричинила останньому тілесні ушкодження. Із постановою надані медична карта номер 1018/231 стаціонарного хворого КНП «Тернопільська міська комунальна лікарня швидкої допомоги» на ім'я Турського Івета, ксерокопія протоколу його допиту як потерпілого. Захисник обвинуваченого Станіслава Ладухи Сергій Чернов сказав, що експертиза проведена з порушеннями. Експертиза проведена за ксерокопією медичної картки без безпосереднього обстеження потерпілого судово-медичним експертом. Тому з цих підстав вона десь є неконкретною, тому що експерт у підсумковій частині робить перепосилання на лікуючого лікаря. Тобто все зі слів лікуючого лікаря. По-друге, вона є неповною, не надано було відповіді на всі запитання слідчого. І на порушення, знову ж таки, правил експерт не обґрунтував причини, чому він не дав відповіді на всі запитання. Далі перейшли до перегляду відеофайлів нападу на Ігоря Турського 22 лютого 2018 року. Турський на своєму автомобілі Toyota Camry виїжджає з вулиці Дружби на дамбу та рухається в сторону центру міста Тернопіль. За автомобілем Турського рухається автомобіль Део сірого кольору. Духа підбіг до Турського. З лівої сторони, зупиняючись, наніс один двоподібний удар, частково знизу вверх, ділянку задньої поверхні правого стегна. Ігор Турський звернувся до суду з клопотанням про долучення інших відеофайлів, які прокуратура не включила до матеріалів справи. Бачимо, що прокурор на свій розсуд додає чи не додає документи ТЕРАС. Мене дивує, чому не додано відео, яке було подано і в соціальній мережі Фейсбук, і в інтернеті воно є, з ракурсу площі, де видно, як не тільки нападник, а ще його співучасники, чітко видно, як вони біжать в одну сторону, звідки вони йдуть, як вони розходяться. Мені дивно, чому прокуратура саме це відео, воно чітко характеризує, що нападник діяв не один, і видно, куди біжать його там, співучасники, якщо їх так можна назвати. Наступне судове засідання призначили на 12 годину 10 травня. Адвокат підозрюваного Сергій Чернов від коментарів відмовився. Захисник Ігоря Турського сьогоднішнє судове засідання прокоментував так. У мене, як представника потерпілого і у самого потерпілого, були зауваження на рахунок обсягу тих документів. Ми вважаємо, що потрібно надати ще інші документи, які є в матеріалах кримінального провадження. Про це було заявлено відповідне клопотання. На наступному судовому засіданні, я думаю, ми це питання вирішимо. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини.